1 вересня у Сумах підвищується вартість проїзду у комунальному транспорті. Ціна квитка у тролейбусах та автобусах тепер становитиме 8 гривень. Ну, у мене немає іншого вибору, тому що я працюю далеко, пішки я не зможу ходити. Негативно. А як ще відноситись? Останній раз, коли користувалася, було по 2 гривні. Це набагато краще, ніж наші маршрутки. Я можу сказати, що вони їздять по розкладу, тобто не запізнюються. Це задовольняє стан тролейбусів, ті, що нові. В старих я принципово не їжджу. Тому, мабуть, в літній період достатньо, а взимку, мабуть, треба додати. Ну, а що робити? Будемо користуватися. Для пільгових категорій та учнів перших 11 класів проїзд залишиться безоплатним. Для всіх інших є можливість придбати безлімітний проїзний на місяць на автобуси та тролейбуси. Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини СТС. З 15 серпня у Сумах почали діяти додаткові обмеження шуму на період дії воєнного стану. Відтепер під час повітряної тривоги на території громади не можна працювати бензопилами, мотокосами та іншими інструментами з двигунами внутрішнього згорання. Також міська рада заборонила використовувати транспортні засоби без шумопоглиначів, проводити мото- та автофести. Також не дозволяється гучна трансляція аудіо та відео в громадських місцях. Контроль виконання цих правил на території міста здійснюватиме поліція. Вже 8 місяців Степанівська територіальна громада Сумського району живе без прийнятого бюджету. Чому депутати не голосують за кошторис? І як на це реагує голова громади? Така виняткова ситуація із прийняттям бюджету стала предметом обговорення нового випуску експертної думки. Всім прийдеться зняти корони, зменшити власні амбіції і почати говорити і приймати бюджет. А простіше це звучить так. Завдяки вашим позиціям, чи вірніше позам, потерпають люди. Громада живе і не має бюджету. Не працює жодна державна програма. В громаді нічого не робиться, крім тихого життя чиновників і виплат регулярної їм зарплати премій. За словами депутатів селищної ради, бюджет для громади, яка до слова налічує 18 населених пунктів, має бути збалансований і прозорий, аби депутати розуміли, за що вони голосують і куди саме розподіляють кошти. А бюджет не прийнятий по тій простій причині, що він не потрібен голові. Його в повній мірі влаштовує одна 12-та бюджету. Так. Нормальні люди, там нормально кожного місяця він, дивлячись на бюджет минулого року, 22-го, він прекрасно на 10 мільйонів щомісячно живе, виплачуючи заробітну плату. І розуміючи, що якщо ми все ж таки приймемо той бюджет, який пропонують депутати, як говорить Володимир Петрович, народний бюджет, той, який буде розвивати нашу громаду, то там уже ми запитаємо відповідальності. Він сформований не в інтересах громади. Він арифметично правильно сформірований. Дебет сходиться з кредитом. Ну, він не захищає і не відстоює інтереси громади. Це порушення. Ну, значить, він не буде прийнятий. Не буде прийнятий, якщо не підуть у когось на поводу або не натиснуть на депутатів. На частину депутатів бюджетників натиснули. Але тут я хочу сказати, що це остання депутатська каденція, коли селищний голова може впливати на депутатів як бюджетників. У новому законі про місцеве самоврядування це розмежували. Без бюджету не працюють державні програми. Громада не має можливості розвиватися. І кошти йдуть лише на основні захищені статті. Дохідна частина кошторису цьогоріч склала більше 126 мільйонів, зазначають депутати. Крім цього, мають ще 40 мільйонів вільного залишку. Тільки наше підприємство в рік сплачують біля 5 мільйонів податків. І це ми не лідери. Підприємці почали уходить із цього, тому що вони бачать, що гроші йдуть нікуди. В позапрошлому році у нас була викуплена земельна ділянка. Підприємством у нас з'явився новий елеватор, і підприємством Зайця Володимира Володимировича була викуплена земельна ділянка за 8 мільйонів. Гроші розтворилися в громаді і все. Розвідки не було ніякого. Ми пробували, робили укриття,
Час зробили, час не доробили. Пробували робити кришу в школі. Виділено було 4,5 мільйона, освоєно тільки 1 400 000. Чому не можуть знайти порозуміння і як далі розвиватиметься громада? На обговорення запросили і керівництво громади. Проте пропозицію вони не прийняли. Чомусь зразу після цього запрошення голова Степанівської громади терміново в порушення закону і регламенту скликає сесію. Якесь дивне співпадіння. Її скликають саме в цей день і саме в цей час. Тоді, коли призначена зустріч всіх нас на експертній думці. Заступник голови Сумської районної ради Володимир Біцак говорить, це виняткова ситуація для Сумського району. Тому при РДА створили тимчасову комісію, яка вивчала проблему. За результатом вирішили звернутися до президента та голови Верховної ради із клопотанням ввести у Степанівській територіальній громаді військову адміністрацію. Там відповіли, що чекають подання від голови ОВА. Відповідь від пана Арчуха. Степанівська селищна рада Сумської районної державної адміністрації в межах повноважень було визначено вжити вичерпаних заходів з організації будівництва фортифікаційних споруд, захисту об'єктів інфраструктури, а також належного фінансування заходів територіальної оборони та національного спротиву. Підсумки виконання вище вказаних заходів Степанівської селищної ради будуть розглянуті на засіданні Ради оборони Сумської області, за результатами чого буде прийнято рішення про наявність підстав щодо направлення подання президенту України про утворення військової адміністрації Степанівської селищної ради. Тому не буде вас депутати, не буде вашого бюджету. Тому тут ясно і понятно буде по результатам діяльності голови громади, по його роботі буде паном губернатором, я так зрозумів, буде прийнято якесь рішення. 100%. Неприйнятий бюджет і як наслідок застій важливих процесів у громаді – це відповідальність усіх сторін цього конфлікту, говорять експерти. Усіх, кого обирали люди і хто мав би працювати для людей. У вас є ще шанс невеличкий, я думаю, тиждень, а може менше, задля того, щоб порозумітися. Якщо ви не знаходите компромісного рішення, якщо ви не сідаєте і не приймаєте бюджет, то ми всі, в тому числі і я як представник, будемо клопотати про те, щоб була введена військова адміністрація. Новини СТС. Увечері у Сумах патрульні зупинили водія з помітними ознаками алкогольного сп'яніння. Як з'ясувалося, права керувати автівкою він не мав, оскільки у нетверезому стані їздив не вперше. Водій пройшов перевірку на рівень міста алкоголю в крові. Результат виявився позитивним та склав 2,13 проміла алкоголю, що понад 10 разів перевищує допустиму норму. На даного водія патрульні поліцейські склали одразу 3 адміністративних матеріали. Від подальшого керування його відсторонили. На Сумщині невідомий чоловік зайшов до магазину чоловічого одягу, вдягнув светр і, попри вимоги продавчині, просто покинув крамницю. Ви розуміли, що злочин вчиняєте? Звісно, розумію. Правоохоронці за допомогою камер відеоспостереження встановили особу зловмисника та затримали його на одній з вулиць міста. Співробітникам вдалося оперативно розшукати правопорушника на одній з вулиць міста. Останнього затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі вирішується питання про повідомлення особи про підозру з частини 4 статті 186 Кримінального кодексу України, а саме грабіж, вчинений в умовах воєнного стану. У цьому році освітній процес в Україні буде організований у 3 форматах – очному, дистанційному та змішаному. Який формат навчання обрати – це зможуть визначити самі освітні заклади з урахуванням думки батьків. Ну, найбільш логічний у обставинах, які зараз є, то це, мабуть, те, як буде найбільш безпечно. Тобто, ну, якщо буде онлайн безпечно, то, звісно, онлайн. Якщо будуть створені умови, щоб займатися в школі, як раніше, і це буде безпечно, то було б чудово. У мене двоє дітей, донька йде до 1 класу, син буде до 9 класу. Сподіваюся, що буде все ж таки все добре, ми підемо до школи. Остаточного рішення ще не було, але за попередніми даними, то готуємося до онлайн-навчання. Чи до, ніж не до онлайн, а до офлайну. Ходити до школи все ж таки. Онлайн? Бо... дивлячись на ситуацію, то це буде безпечніше, але, звичайно, менш ефективніше. Але я за безпеку. Казали, що десь півроку буде у нас
заочне, а потім ми вже вийдемо на практику, на все остальне. В общем, це в школі вчиться чи ну, не заочно. Мені так краще, чесно. Тому що вдома скучно, вже як 3 роки сиджу. Так що мені це не подобається. Нам проводили опитування, бо я ще й мама дитини, яка ходить в дошкільний навчальний заклад, і зі школи садочка брали інформацію про те, за який ви формат навчання. Ну, я і там повідомила за те, що я за очне навчання. Якщо дивитися з точки зору якості освіти, то очно, звичайно. А деякі студенти хочуть це дистанційний. Тому, ну, на мою думку, оптимальний тут денна, очна форма навчання. Більшість батьків кажуть, хотіли б, аби їх діти таки змогли навчатись у класах і спілкуватися з однолітками. Проте лише за умови дотримання безпекових заходів. Найголовніше те, щоб був результат, щоб діти отримували ті знання, отримували те спілкування. Тобто те, що дає школа, те, що повинна давати школа. Для дітей краще не заочна форма навчання, а денна, тому що потрібно контакт з дуже гарними вчителями, і також вчителям треба гарно платити. А на даний момент, в цьому році, маємо, що маємо, тому треба зберегти дітей. Звісно, розуміючи всі ситуації, і я думаю, всі люди, які залишились на сьогоднішній день в Україні, розуміють усі ризики. Проте треба думати не тільки безпеку, мабуть, а й про те, яку ми націю виховуємо в майбутньому. Тому навчання дуже важливе, і, мабуть, оптимальним буде все-таки змішане навчання. Юрій Котяр, Максим Лузньок, новини СТС.